В Івано-Франківській обласній раді вручали матеріальну допомогу сім'ям бійців, які загинули або були поранені під час проведення АТО. Ініціатором виступила церковна громада Української православної церкви Сполучених Штатів Америки на чолі з владикою Даниїлом Залінським. Сім'ї наших загиблих чи поранених земляків на Сході прибули до Івано-Франківської обласної ради для отримання грошової допомоги зі Сполучених Штатів Америки, яку зібрали та передали миряни Української православної церкви. Для багатьох родин надії та сподівання на краще життя і майбутнє перекреслені через загибель рідних. Їм потрібна особлива допомога та увага. Я дякую вам за це, за цей мир. Бо це ціною життя і щастя дуже багатьох людей. Зараз ми його виборюємо. Висловити вдячність і підтримку від православних українців Сполучених Штатів приїхав владика Даниїл Зелінський. До України його привело бажання допомогти воїнам, а також тим, хто постраждав під час війни. Як церква, ми маємо обов'язок не тільки стояти в храмі і молитися, зносити молитви, але також дбати за людей. І тому, як церква, ми зібрали певну частину грошей. Ми зібрали майже 300 тисяч доларів на території Сполучених Штатів Америки для того, щоб допомогти воїнам, солдатам, хлопцям нашим, котрі відстоюють свою землю. Кожна сім'я отримала по тисячі доларів. Жодна матеріальна допомога не зможе зменшити біль та горе втрати, яких зазнали рідні наших героїв. Проте люди вдячні.